Привіт із Котомістечка. Сьогодні ми поговоримо трошки про політику. А саме те, що ми не є притулком, такому, знаєте, його традиційному розумінні. Тому що люди, українці, коли чують слово «притулок», зазвичай приходить голову асоціації, що це такі, знаєте, купа вольєрів, в яких сидять нещасні коти, які страждають і так далі, і так далі. Ми хочемо відійти від цього образу, ми будуємо цей кот-осад, майбутній музей кота. Власне, ми нашу громадську організацію спочатку хотіли називати музей кота. Але історично склалося, що ми захищаємо зелені зони Києва, займаємося іншою природоохоронною діяльністю, тому ми називаємося «Природа над усе» – спілка вільних журналістів. Але чому ж про політику? Тому що виявляється, що створити таке об'єднання, як Котомістечко, на рівні Києва – це питання політичне. Його вирішує навіть не замдиректора зоопарку, не директор зоопарку, а сам мер Києва, в даному разі Віталій Кличко. Сталося так, що ми не маємо офіційного статусу, ми існуємо на території зоопарку на усних домовленостях з паном Кличком, власне кажучи, останні 6 років. Він в курсі про наше існування, в курсі про наше існування всі його заступники, але це питання не зрушує з місця вже ось декілька років, з 2017 року. Тобто до нас ходило дуже багато чиновників в гості, вони бачили, що ми існуємо, але, на жаль, фактично на папері нас тут немає. Тому ми пішли іншим шляхом. Ми хочемо зробити так, щоб усі кияни знали про нашу діяльність, про наше існування, щоб вони приходили, милувалися котами, щоб вони ставили лайки у соцмережах. І справді цих лайків у нас вже досить багато. Про це говорять тисячі підписників на Фейсбуці та в Інстаграмі, власне кажучи, і на Твіттері. Тому наш шлях – це те, щоб ви, шановні наші підписники, ви не лише кияни, я бачу, що і мешканці інших міст, навіть країн нас лайкають, щоб ви звертали увагу на те, що на наше існування, і щоб в разі чого ви підтримали нас масовими зверненнями до Київської міської державної адміністрації. А я бачу, що час цих звернень знову прийшов. Тому що останнього разу ми так активно спілкувалися з владою перед локдауном і карантином у 2019 році. Натомість зараз вибори пройшли, локдауни пройшли, і тому настав час створити музей кота на цьому місці, у Київському зоопарку. До чого всіх і закликаю.